Семикласники 10-ї школи долучаються до благодійної акції «Миколай крокує від Тернополя до Харкова». Про збір канцелярії, солодощів та іграшок в навчальному закладі оголосили сьогодні. Діти в Харкові вони також хочуть святкувати Миколая, і не всіх є можливість, щоб були подарунки. Тому ми вирішили, що потрібно долучитися до такої акції, і всі приносимо все. Ну, що не жалко, то й приносимо, щоб передати на Харків дітям. Настільну гру та солодощі приніс семикласник Тимофій Григораш. Діти з Харкова теж хочуть відчути дитинство, подарунки, радість від получення подарунків. Мішок з іграшками принесли учні 5-го класу. Які речі необхідно харківським школярам, дізнавалися у тамтешніх благодійників, розповів директор Тернопільської школи номер 10 Андрій Газелишин. За його словами, про збір оголосили в соцмережах. Включаються всі – і батьки, і учні, і вчителі, і люди, які живуть на мікрорайоні Східний, і не тільки. Ми хочемо, щоб про це знали багато. Ми хочемо зібрати канцтовари, ми хочемо зібрати солодощі, ми хочемо зібрати іграшки, які передамо у фонд громади міста Харкова «Толока», які є нашими партнерами, і вони роздадуть тим діткам, які мають велику необхідність. Тому що, я кажу так, добра багато не буває. Ми повинні допомогти тим, хто зараз цього потребує. Виконавча директорка фонду громади Харкова «Толока» Марія Горбонос розповіла, зібрані речі передадуть дітям родин переселенців. Сьогодні у Харкові зареєстровано майже 200 тисяч переселенців, і їхня кількість продовжує зростати. Фонд громади Харкова «Толока» опікується родинами ВПО, надаючи їм гуманітарну допомогу та психологічну підтримку. В рамках акції буде проведено арт-терапевтичні заходи, буде організовано свято з подарунками. За словами Андрія Газелишина, збиратимуть необхідні речі до 24 листопада, потім формуватимуть подарункові набори. Минулого року таку акцію організовували для дітей Херсонщини. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.